буде 15, другий 10. Ну, так я сказав, мій чоловік, я психолог. Якщо можна, да, ну проти часової стрілки підемо. Мені на 10 років, на 3 квітня буде як чоловік взагалі. Міг сказати свого друга. Ми з Сокрухою сама його виховувала. Далі підтримую ближні стосунки. Сокрухи так само хазяйствує. Я працюю в школі. Якби не школа, я не знаю, що це було. У мене двоє дітей. Син Станіслав, 21 рік. І дочка Тетяна, 18 років. Вони обі студенти. Живу з мамою в Києві чоловіка. Ми вдруг прощаємося. У мене теж чоловік загинув АТО. Вже буде дітей другий рік, 24 серпня. Виховую синочка, працюю на попереду. У світі, як завжди, є люди, які мають серце і будуть переживати, є люди, які майже, поки їх це не торкнеться. Або навіть і торкнеться, але ми сьогодні не прийшли тужити, ми сьогодні прийшли просто, мабуть, подивитися один на одного, підбадьоритись і далі до бою, далі жити. Громадська організація «Територія 2.2» займається опікою сімей, в яких чоловіки загинули під час військового конфлікту на Сході. І на Різдво спільно з церквами міста Луцька ми проводили захід «Різдвяна зірка», під час якого збирали кошти для таких сімей. Сьогодні вирішили, вже так, переддень жіночого свята, вирішили зробити для них зустріч, для жінок, для діток, для того, щоб продемонструвати нашу увагу, нашу любов, нашу турботу про них, для того, щоб подарувати їм хороші подарунки, подарувати їм кошти, які були зібрані, пригостити, поспілкуватися, більше познайомитися. Ми мали окрему зустріч для жінок і окрему зустріч для діток, організували для них гарну фотосесію безкоштовно. Також було багато солодощів, була піца, ми змогли поспілкуватися, поїсти, подивитися відео. На зустрічі була присутня психолог, яка мала також бесіду із жінками. Чоловіки, які загинули, вони дійсно герої, вони вклали щось в майбутнє нашої батьківщини, це щось їхнє власне життя. Ми живі, ми тут живемо вільно, саме тому, що вони зробили такий подвиг. Тому це така невеличка дань для їхніх сімей, це наш просто священий обов'язок.